Загальна вартість цього маленького автобусика всього-то 60 мільйонів гривень. І це тільки вершина айсберга. Вершина корумпованого бандитського айсберга, який знаходиться на територіях декількох областей при незаконному видобутку бурштину. В парламенті було три закони, які, мета яких – легалізація видобутку бурштина. На жаль, парламент не підтримав жоден з цих законопроєктів. Тому на вересень місяць ми вкотре будемо звертатися до Верховної Ради з тією метою, щоб перше – ввести ліцензування видобутку бурштина. І в доходах державного бюджету на 2016 рік вже зараз Міністерство фінансів закладає плюс 1 мільярд гривень від реалізації ліцензій. Друге – це державна монополія і контроль за видобутком бурштина. І третє – це природоохоронні заходи. Тому що те, що там зараз відбувається на цих територіях, це просто знищення навколишнього природнього середовища. Це тільки вершина айсберга. І те, що там відбувається, повинно бути жорстко пресічено. З одного боку правоохоронною системою, що зараз робить правоохоронна система, а з іншого боку економічними засобами і методами, саме через прийняття закону про легалізацію видобутку бурштину і про охорону навколишнього природнього середовища.